Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до південно-корейського Пхьончханга, де сьогодні відбудеться друга гонка в рамках сьомого етапу Кубка світу з біатлону. Сьогодні до вашої уваги чоловічий спринт. Сьогодні 5 спортсменів з України братимуть участь у цій гонці. Володимир Сімаков матиме 4-й номер, 40-й у Сергія Семенова, 41-й Дмитро Підручний. Зверніть увагу, що поблизу один одного йтимуть наші лідери. 59-й номер у Артема Прими і 86-й у Олександра Жирна. Температурні показники на ваших екранах – плюс 2. Температура снігу 0 градусів. Звертаю увагу на швидкість вітру 4 км на годину. Достатньо сильний вітер, якщо брати до уваги і порівнювати із іншими етапами, де зазвичай набагато кращі погодні умови. Тому, можливо, за винятком хіба що шведського Естерсунда, де розпочинається біатлонний сезон і де проводиться перший етап. Профіль Пхьончханга, до якого приглядаємося, тому що нагадаю, що наступні Олімпійські ігри відбудуться саме тут. Профіль дуже важкий, багато хто порівнює біатлонні траси із трасами Формули-1, які мають як свої принади, так і свої важкі, так би мовити, сторони. Якщо вирізняти Пхьончханг, то потрібно говорити про те, що це дуже робоча траса. Тут буквально 300-400 метрів рівнини є, сумарно взяті. Все інше – це або підйоми, або спуски. І до того ж таки віражні спуски. Напередодні кілька спортсменок опинялися безпосередньо на сніговому килимі. Навряд чи це було легке і м'яке падіння. На жаль, серед когорти учасниця, які опинилися в завалі, опинилася і наша Ольга Абрамова, яка через це втратила, по-перше, кілька секунд, по-друге, там виникли проблеми з гвинтівкою, тому що відвалився гак, і останню стрільбу проводила без гаку Ольга Абрамова. І все це позначилося на результатах спортсменки, яка повернулася, нагадаю, після того, як відбула свою дискваліфікацію. Сьогодні у нас у стартовому протоколі кілька несподіванок, тому що великої кількості спортсменів топ-групи немає. Симон Шемп, Йоганнес Бьо, Еміл Хегле-Свенсен, Ондрашей Морєць, Ларс Хелге Біркеланд, Фредрік Лінстром, Даніель Мезоті, Чітарі і Бьо. Тобто фактично уся основна норвезька команда сьогодні відсутня. Але натомість матимемо можливість подивитися за молодими даруваннями, зокрема Ветле Сестен Крістіансен змагатиметься сьогодні. Крістіансен вийде під 11-м номером. Кілька років тому його називали новим Бьордалном, але застопорився цей переход Крістіансена від молодіжного юніорського до дорослого рівня і в підсумку дуже втратив в своїх результатах. І не вдалося Крістіансену ті результати, які в нього були на молодіжному рівні, перенести безпосередньо на рівень Кубка світу, ну і тим паче Чемпіонату світу і Олімпійських ігор. Одразу скажу про формат сьогоднішньої нашої трансляції. Рівно о 12 годині ми змушені будемо перерватися буквально на одну хвилину. Нагадаю, що напередодні сталася жахлива трагедія, яка забрала життя кілька десятків українських шахтарів. Тому приєднаємося до хвилини пам'яті на честь цих загиблих. Оці, на жаль, трагедії, яка сколихнула і шокувала увесь світ, я думаю, не лише Україну. Нагадаю, що о 12 годині це трапиться, і після цього повернемося через хвилину відповідно до Пхьончханга і продовжимо свою трансляцію. Сьогодні за відсутності кількох претендентів на перемогу, ймовірних претендентів, Симона Шемпа, Йоганнеса Бьо, Тарія Бьо, Еміла Хегле-Свенсена, без сумніву, головним фаворитом вважатиметься Мартен Фуркат, який вже зараз, по суті, може собі протирати поличку для майбутнього великого кришталевого глобуса, тому що перевага над Антоном Шипульном складає вже на даний момент 330 очок. Зрозуміло, що за три етапи подолати цю різницю можна суто теоретично. Якщо ж говорити мовою реалій, то Мартен Фуркат є, поки що, де-факто не де-юре новоспеченим переможцем цього сезону. В принципі, так само найсильнішим він був і в попередні роки. Зараз перериваємося на хвилину пам'яті і повертаємося до південно-корейського Пхьончханга. Thank you.
Ну що ж, розпочинаються у нас спринтерські перегони. Нагадаю, що сьогодні 5 спортсменів з України бере участь у цих змаганнях. Володимир Смаков, 4-й, 40-й Сергій Семенов, 41-й Дмитро Підручний, 59-й Артем Прима і 86-й Олександр Жирний. Якщо брати стан представників української команди, напевно, це оптимальна п'ятірка, яку могла виставити наша тренерська група на ці змагання. Бенемін Вегер із Швейцарії, досвідчений спортсмен, який, до речі, має високий результат у цьому сезоні і був достатньо конкурентно спроможним на останньому чемпіонаті світу. Бенемін Вегер сьогодні, я думаю, у цій першій групі буде серед головних претендентів на те, щоб встановити орієнтир, по якому йтимуть відповідно суперники і з яким змагатиметься його опонент. Четвертим зараз виходить на старт Володимир Семаков. На жаль, оператори, ну і режисер трансляції з Пхьончханга це не продемонстрували. Матей Казар, що наперетнув першу контрольну позначку 0,6 кілометри. Ну і навіть візуально ми бачимо, наскільки важко дається ось цей підйом. А, до речі, одразу скажу, що найважчий підйом – це одразу після виходу із стадіону. І тут матимуть перевагу ті спортсмени, які зараз краще функціональні готовності перебувають, і спортсмени такі легкі, які непогано якраз у пагор працюють. Я думаю, що вони сьогодні теоретично матимуть перевагу над своїми спортивниками і виграватимуть якісь секунди. Юрій Шопін із Росії повертається до основної команди цієї країни. Він брав участь в Естерсунді, у Поклюці і в Обергофі. Тобто у трьох з шести етапах брав участь Юрій Шопін. В Естерсунді він був в індивідуальній гонці 50-м. У Поклюці у спринті став 62-м. У Обергофі біг і спринт, і парсют. 33-те місце у спринті і 31-ша позиція у парсюті. Ну, Юрій Шопін є таким далеким змінщиком представників основної когорти учасників російської команди. І лише через неприїзд до Кореї кількох провідних спортсменів отримав свій шанс Юрій Шопін. Наш Володимир Семаков вже на трасі. Нагадаю, що Володимир Семакова четвертий номер. І, відповідно, Володимир Семаков буде першим з українців, на якому ми насамперед будемо звертати свою увагу. А він перетнув щойно контрольну позначку 0,6 кілометри, поки що у Семакова найгірший показник серед чотирьох спортсменів, які вже тут побували. А Володимир Семаков має результат на 4 секунди гірше, ніж Матей Казар, який був лідером на цій контрольній позначці. Матей Казар зараз вже підходить до позначки 1,2 кілометри. Ну, зараз надвечір'я вже у Пхьончхангу. Нагадаю, що часова різниця із південнокорейським містечком складає 7 годин. Тобто самі розумієте, що о 7 годині вечора за київським часом розпочалася ця гонка в Південній Кореї. Але при цьому відзначимо, що це було зроблено якраз з метою залучення додаткової армії прихильників, тому що як би там не було, але найбільш поширеним є цей вид спорту у Європі, і головна цільова аудиторія знаходиться якраз у Старому світі. Якраз з цих міркувань незвично пізній початок змагань спілкувався з нашими спортсменами, які перебувають зараз у Кореї, які братимуть участь в сьогоднішній гонці. Говорили вони про те, що в принципі незвично стартувати ось так пізно, але нічого страшного, усі знаходяться у рівних умовах. Міхель Рьош на ваших екранах двічі в цьому сезоні був він у шісті найкращих, тобто потрапляв до квіткової церемонії. Міхель Рьош з Бельгії, але людина, яка головну свою біатлонну славу формувала у німецькій команді, насамперед в естафетній команді мав найбільше досягнення Міхель Рьош. Кентен Фіон-Майє 50-м номером щойно вийшов на трасу, а це його співвітчизник Жан-Гійом Беатрікс підходить до першої контрольної позначки. Беатрікса ведуть по показнику Семакова, впереджає, як бачимо, Семаков свого суперника, виграє буквально якусь мить. Ну, у свою чергу, сам Беатрікс програє 5,5 секунди. Як бачимо, невисокий темп демонструє на першому колі цієї гонки. А напередодні виступ Юлії Джими засвідчив, що навіть 2-0, навіть при середньому темпі, не скажу, що найгіршому,
при середньому темпі далеко не є гарантією потрапляння на п'єдестал пошани. Десь недопрацювали сервісмени, тому що нарікали і керівники нашої федерації, і самі спортсмени на те, що не котили лижі як потрібно. Важко вгадати мазь, тому що є свої погодні кліматичні умови на Далекому Сході, насамперед вологість повітря, що впливає на структуру снігу, на заглянцованість цього снігу, і зрозуміло, що тут далеко не кожен колектив сервісменів може одразу знайти оптимальну пропорцію і, відповідно, створити як найкращі умови для своїх біатлоністів. Ну, подивимося, як сьогодні відпрацюють, як би там не було, але негативний досвід – це також досвід. Я думаю, що свої висновки зробили наші сервісмени, і сьогодні сподіваємося на зовсім інший результат з точки зору якраз їхньої роботи. А до того ж, як на мене, однією зі складових результати Юлії Джими, які так дуалістично можна сприймати, з одного боку квіткова церемонія, але з іншого боку, з двома нулями, я думаю, що така, в принципі, швидка спортсменка, як Юлія Джима, повинна претендувати на медаль. Так ось, інша причина, як на мене, недосягнення цієї медальної планки, це втома Юлії Джими, про це багато говорилося. Юлія Джима виступала на усіх етапах Кубка світу, плюс чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Морально, фізично трошки вичавлена, але зараз на морально-вольових допрацьовує все сезон і дає можливість українській команді насамперед втриматися на завойованих позиціях у Кубку націй. Українська команда зараз має хороший гандикап і усі перспективи щодо збереження відповідно квоти учасників на наступний сезон. А Владимир Ілієв зараз виходить на старт, як завжди, до двійки болгарських біатлоністів. Приглядаємося. Владимир Ілієв, який стартує 16-м, і Красимир Анев, який вийде на старт 42-м. До цієї двійки останнім часом почав приєднуватися Антон Сінапов, який, зокрема, непогано себе проявив на чемпіонаті світу якраз у спринті, але сталася прикра ситуація, прикра подія із падінням пов'язана під час парсьоту, і Антон Сінапов в підсумку був змушений зійти з цієї гонки. А Матей Казар першим пройшов, поруч із ним спортсмен із Словенії Клемен Бауер. У Клемена Бауера була краща швидкість на підході до вогневого рубежу, аніж у супротивника із Словаччини, до того, що, як бачимо, вже два промахи має Матей Казар і зараз піде на 300 метрів дистанції. Сьогодні серйозний вітер, і це стане серйозною перешкодою. Ось, на відміну від вчорашнього дня, я думаю, що сьогодні з двома нулями, ну, при більш-менш пристойній швидкості, матимуть реальні шанси боротися не лише за квіти, але й за п'єдестал пошани. Спортсмени з топ-групи претендентів на високі місця. Бенемін Вегер, який на першому колі демонстрував другий результат. 5,2 секунди він програвав на підході до вогневого рубежу. І також дві хиби пропустився Бенемін Вегер. І зараз так само 300 метрів дистанції чекають на нього. Ну, на даний момент найкращий показник на вогневому рубежі у Клемена Бауера. На підході наш Володимир Симаков. У нього, на жаль, найгірший результат. Володимир Симаков на ваших екранах зараз працюватиме на 9-й установці. Якщо є можливість, давайте подивимося на загальний план стрільбища. Ось, дякую режисерам, які зорієнтувалися. І тут паралельно також прийшов Юрій Шопін. Ну, а ми слідкуємо за стрільбою Симакова. Малошенко Володимир Симаков стрілявся і швидко, і точно. На жаль, він програвав достатньо багато на першому колі. 25 секунд програвав Володимир Симаков. 25 секунд – це фактично вартість одного штрафного кола, але немає ще жодного спортсмена, який би подолав перший вогневий рубіж із нулем. І Володимир Симаков зараз стає лідером на 10 секунд, випереджаючи Клемена Бауера. Але Бауера, нагадаю, було штрафне коло. Бенемін Вегер відпрацював два штрафні кола, зараз на третій позиції. Матей Казар, відповідно, йде четвертим. Лукас Гофер прийшов на вогневий рубіж. Лукас Гофер, який демонстрував найкращу швидкість на першому колі, фактично 30 секунд виграючи у Володимира Симакова. І навіть попри промах, я думаю, що Лукас Гофер залишиться лідером, тому що встигне відпрацювати на вогновому рубежі до того часу, як сплине його перевага
над Володимиром Сиваком. Юрія Шопіна із Росії. Один промах, і зараз 7 секунд відставання від Володимира Симакова. Михайло Рьош на вогневому рубежі, але ми тримаємо в пам'яті результати Лукаса Гофера. І я думаю, що зараз оновиться показник орієнтиру для Михайла Рьоша і для інших біатлоністів, які йтимуть за спиною у досвідченого бельгійського біатлоніста. Ні, Гофер, ви бачите, одну секунду таки програв. А Володимира Сивакова і лише на другій позиції Лукас Гофер. А також останній патрон у молоко у Михайла Рьоша. І у молодці розчинилися надії Михайла Рьоша очолити зараз поточну турнірну таблицю цієї гонки. Жан Гіом Беатрікс розпочав стрільбу, розпочав вже на 16 секунді. Достатньо швидко, тому що орієнтиром десь 18-19 секунда є. Беатрікс ризикує, але Беатрікс зумів свою ставку матеріалізувати у точну стрільбу. І зараз Жан Гіом Беатрікс стане лідером цієї гонки. Сергій Семенов і Дмитро Підручний зараз готуються до виходу на біатлонну трасу. Через 7 хвилин приблизно з'являться вони. 40-й і 41-й номер, нагадаю, в обох українців. Жан Гіом Беатрікс на 10 секунд випереджає Володимира Симакова. Лукас Гофер йде третім. Юрій Шопін четвертий, Клемент Бауер п'ятий. Михайло Рьош, який відпрацював зараз 150 метрів додаткової дистанції, на шостій позиції. А Кентен Фіон Майє, він другий був на першому колі, 7 секунд програючи лідеру. Підійшов зараз до вогневого рубежу. Тим часом Томаш Крупчик. Томаш Крупчик на 0,7 секунди швидшим став, аніж Жан Гіом Беатрікс. Три спортсмени зараз мають нулі. І саме ці три спортсмени на чолі поточно таблю про рангів. Крупчик, Беатрікс і Симаков. Так виглядає трійка після першого вогневого рубежу. У Кентена Фіона Майє одразу два махи. І Фіон Майє, відповідно, йде на 300 метрів дистанції. А хто з тих спортсменів, які зараз перебувають на першому колі, також демонструють хорошу швидкість? Ну, зараз Себастьян Самуельсон підійде до вогневого рубежу. У нього 4 секунди відставання було на позначці 2,4 кілометри. А щойно розпочав Домінік Ландертінгер, який може стати серйозним орієнтиром. Ну і ось Владимир Ілієв. Про болгарського спортсмена ми говорили. Владимир Ілієв, який демонструє зараз найкращий результат якраз на позначці 2,4 кілометри. А Бенедікт Доль, чемпіон світу, чемпіон якраз у цій дисципліні, вийшов на трасу. Бенедікт Доль, який до цього жодної перемоги не мав в особистих гонках на етапах Кубка світу, на рівні чемпіонату світу тим паче. Зараз Бенедікт Доль вже вирушив на трасу, і слідом за ним Томас Гронман. Не знаю, чим диктується ось такий вибір режисерів. Чому звернули увагу нам на фінського спортсмена, який, в принципі, ніколи зірок з неба не хапав. Ветле Сестер Крістіансен, що навістрілявся також на нуль, четвертим спортсменом став із нулем. І Крістіансен зараз вийшов на третю позицію. Нагадаю, що у молодого норвежця 11-й стартовий номер. Ось ще один молодий біатлоніст, який фактично цього року увірвався до, поки що не еліти, до королівського почту, я б так сказав. Себастьян Самуельсен, який мав кілька непоганих результатів в особистих гонках. І це чи не головна надія Вольгана Піхлера, якщо дивитися вже на олімпійський сезон. І, можливо, вже на наступний олімпійський цикл, який передуватиме олімпійським іграм 2022 року. Постійно виникали певні технічні проблеми, не вискакувала гільза. Себастьяна Самуельсена змушений був вручну фактично доводити патрон і викидати гільзу. І підсумку на одне штрафне коло зараз він пішов. Владимир Ілієв один із найшвидших, тому що на останній. Останній ділянці він втратив найкращий показник, але поступається лідеру лише однією секундою. Владимир Ілієв зараз на вогневому рубежі. До речі, відзначу, що
Вегер із Австрії зараз приєднався до когорти спортсменів у кількості 5 біатлоністів, які відстрілялися на нуль на першому вогневому рубежі. Один промах у Владимира Ілієва. Ілієв програватиме, як бачимо, лідером. Нагадаю, Томаш Крупчик із Чехії зараз на даний момент є лідером. Арт Пайфер у нас стартує, ну а ми стартуємо з першої рекламної паузи, яка триватиме недовго, лише одну хвилину. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, ще не відстрілявся Клемен Бауер. Як бачимо, були проблеми на вогневому рубежі у словенського біатлоніста. Маріо Долдер підходить до контроля позначки. 2 секунди виграв Маріо Долдер після виконання першої стрільби. Маріо Долдер і швейцарець стає поточним лідером перегонів. Володимир Симаков, нагадаю, після першого вогневого рубежу йде шостим, і саме 6 спортсменів на даний момент з 20 мають нуль у своєму активі. А Флоріан Граф, 21-й спортсмен, який ще не відстрілявся, він був третім на першому колі, але при цьому одного разу схибив на першому вогневому рубежі. Зараз давайте подивимося на стрільбу стоячи, де у нас Володимир Симаков працює. На жаль, не вдалося Володимиру Симакову сьогодні стати відмінником у стрільбі. 2 промахи, нагадаю, у нього нуль був після першого вогневого рубежу. З 2 нулями Володимир Симаков, я думаю, реально претендував на 15-ку сильніших, можливо, дай Боже, на 10-ку сильніших. Ну, вже не дай, тому що Володимир Симаков, на жаль, пішов на 300 метрів додаткової дистанції. І з таким результатом, враховуючи потенційну швидкість Володимира Симакова і його суперників, Симаков у кращому випадку боротиметься за очкову зону. А Лукас Гофер, який на 2-му колі був найкращим, який із солідною перевагою підійшов до останнього вогневого рубежу. Але схиба одного разу Лукас Гофер, тим не менш швидкість непогана у Гофера. І на даний момент серед 5 спортсменів, які вже відстрілялися, навіть вже 6, тому що Юрій Шопін також відпрацював на вогневому рубежі, найкращий результат в плані якості стрільби – це 2 промахи у Вегера, Симакова і Гофера. Симаков ще не відпрацював на штрафних колах, і Симаков йде на 2-й позиції, Бенджаміну Вегеру програючи 11 секунд. Але Лукас Гофер, я думаю, зараз обох повинен випередити, тому що, нагадаю, що Гофер на 2-му колі випереджав і Симакова, і Вегера. Ну, ось зараз Гофер встановлює орієнтири. Він 26 секунд виграє у Юрія Шопіна, який також мав 1+1 на вогневих рубежах в сьогоднішній гонці. У Беатрікса 0+1. І це найкращий показник серед тих спортсменів, які вже відпрацювали на обох вогневих рубежах. Домінік Ландертінгер у нас зараз прийшов на лежко. Якраз Ланді нам демонструють режисери цієї трансляції. У Ланді 3 з 3 вже вибито. І точно працює Домінік Ландертінгер. Домінік Ландертінгер, який може сьогодні претендувати на дуже високе місце. А зараз подивимося на його результат. Як бачимо, він не буде найкращим, тому що Маріо Долдер залишається лідером. Дистанцію метрів у 30 потрібно подолати від вогневого рубежу до контрольної позначки. Ландертінгер її долає з показником 6,3 секунди відставання. І зараз на 4-й позиції йде Ланді, але добре знаємо про його вміння покращувати свою швидкість на останньому колі, яку він продемонстрував, зокрема, і на чемпіонаті світу, де Домінік Ландертінгер якраз завдяки своєму спорту, фінішному спорту, здобув медаль чемпіонату світу. Томаш Крупчик 13 секунд зараз виграє після 2-го вогневого рубежу. І Томаш Крупчик стає реальним претендентом сьогодні. Ну, поки що не говоримо про перемогу, тому що Мартен Фуркат має пізній 76-й стартовий номер. Але це реальна заявка на боротьбу за медалі. У Крістіансена 2 нулі сьогодні не буде. У нього 0+1.
І в Етласі Астад Крістіансен зараз піде на штрафне коло. Ерлен Бьонтегор. Ерлен Бьонтегор із Норвегії. Нагадаю, на піврезервному складі виступає норвезька команда. Но якби не було короля біатлону Ола Айнера Бьордална, сказав би, що повністю в резервному складі. А король сьогодні є у переліку спортсменів, які вийдуть на цю гонку. Тому, звичайно ж, при всій повазі до Ола Айнера Бьордална, при великому такому і вболівальницькому, і фаховому піетету до цього видатного спортсмена не повернеться язик назвати команду, в якій присутній Бьордален, резервною. Антон Шипулін, 39-й номер, нагадаю, Антона Шипуліна, у нашого Сергія Семенова 40-й номер і 41-й у Дмитра Підручного. На 5,3 секунди зараз Семенов програє на Познасі 0,6 км, і на цій ж Познасі Підручний програє 6,1 секунди. Тим часом Лоренс Вегер із Австрії. Ось такі у нас несподіванки, сірі конячки. Сьогоднішні гонки – це Крупчик і Вегер. Але я думаю, до речі, Гофер буде також серйозно претендувати, тому що Гофер, попри два штрафні кола, зараз програє Крупчику лише 12 секунд. Півтори секунди програє Лоренс Вегер Томашу Крупчику. Але ці два провідні спортсмени на даний момент, нагадаю, мають нулі, на відміну від Лукаса Гофера, який навіть попри два штрафні кола йде у близькому віддаленні від показників Крупчика і Вегера. Я думаю, що має реальний шанс Гофер на останньому колі надолужити і відіграти ту перевагу, якою зараз володіє цей чесько-австрійський тандем. Арт Пайфер після першого вогневого рубежу. Арт Пайфер демонструє у нас хороший результат. 5,3 секунди, виграючи у Маріо Долдера, і встановлює орієнтир після стрільби лежачи. Владимир Ілієв, який мав один промах, прийшов зараз вже на другий вогневий рубіж. Владимир Ілієв, до речі, був серед лідерів на підході до вогневого рубежу, але має промах Владимир Ілієв. Два промахи. Ну і все, я думаю, з таким результатом Ілієв сьогодні не зможе змагатися за медалі. До того ж, сумарно, як бачимо, 4 промахи, 1 плюс 3. Такий показник сьогоднішньої гонці у Владимира Ілієва. Симон Дет'йо. Симон Дет'йо стріляє з нулем на першому гнову рубежі. Симон Дет'йо буде серед лідерів, не буде першим. Тому що, нагадаю, тут метрів 30 потрібно подолати до контрольної позначки. А зараз до неї лише наближається Симон Дет'йо. І бачимо, що в нього другий показник. Він виграв 0,4 секунди у Маріо Долдера, але при цьому 5 секунд програв Арду Пайферу, який залишається найкращим. Про єдиного нашого спортсмена, який відстрілявся вже на двох вогневих рубежах, про Володимира Симакова давайте скажемо. На 9-й позиції зараз перебуває після стійки. Тут відпрацювали 14 спортсменів і 9-те місце Володимира Симакова. Ну, на жаль, звично невисокий темп проходження дистанції Володимира Симакова. Його чесноти – це стабільність на вогневому рубежі, але сьогодні у Симакова два промахи, і з таким результатом доведеться в кращому випадку змагатися лише за залікову зону. Семенов і Підручний потрохи підходять до вогневого рубежу. Зараз у них абсолютно ідентичний показник на Познасі 2,4 км. Обидва українці посідають 20-те місце, 9,5 секунд програючи, але це звичний варіант. Тактика проходження дистанції Семеновим і Підручним, які помірковано розпочинають і потрошки додають на кожному колі. Маріо Долдер, який був серед фаворитів після першого вогневого рубежу, схибив вже двічі. Маріо Долдер також випадає з цієї групи претендентів сьогодні на високі місця. Максим Цвітков. Цвітков стріляє точно, відклав останній постріл Максим Цвітков, але зумів таки поцілити мішень. Цвітков буде у десятці найсильніших, десь приблизно 6-7 позиція повинна бути у Максима Цвіткова при перетині контрольної позначки. 7-е місце у Максима Цвіткова і програш 11,7 секунди. Тут Антон Шипулін, який на першому колі найкращу швидкість демонструє, прийшов на вогновий рубіж. Нам тим часом демонструють Флоріана Графа. Ну і паралельно показали стрільбу Антона Шипуліна. Шипулін схибав одного разу, але у нього, до речі, хороший запас був
за швидкістю. Шипулін, попри промах, я думаю, буде у десятці найсильніших після першого вогневого рубежу. Флоріан Граф також один промах. Сьогодні заборчик з одиничок має Флоріан Граф. І перший з українців цього тандему Семенов прийшов на вогневий рубіж. І давайте зараз після фінішу Лукаса Гофера одразу переведемо свою камеру на біатлонний стадіон, де вже працює на вогновому рубежі наш спортсмен. 55 секунд виграв Лукас Гофер. Ну і слідкуємо за стрільбою Сергія Семенова, а потім одразу і Дмитра Підручного. Це грався Сергія Семенова, відклав останній постріл Сергій Семенова, а зумів впоратися. Ай-яй-яй, на жаль, схибав останнім патроном Дмитро Підручний. У високому темпі провів перші чотири постріли, потім відклав останній постріл Дмитро Підручний, але не вдалося, як бачимо, впоратися з мішенью. Жан-Гіом Беатрікс приходить на фініш, після цього поговоримо про результати українців після першого вогневого рубежу. У Беатрікса зараз другий результат. Це те, про що ми говорили. Зверніть увагу, що Лукас Гофер на останньому колі випереджав своїх суперників Беатрікса, Вегера. Але найцікавіше, як йде зараз на останніх метрах дистанції Томаш Крупчик, який повинен зараз фінішувати. У Томаша Крупчика, нагадаю, був найкращий результат. А Домінік Віндіш зараз перший показник після другого вогнового рубежу. Домінік Віндіш дуже швидкий біатлоніст. Домінік Віндіш, який у цьому сезоні демонструє а. хорошу швидкість і б. непогану стабільність на вогновому рубежі. І ось це поєднання дає можливість Віндішу бути у когорті найкращих. Томаш Крупчик наївся на останньому колі. Лише третій результат у Томаша Крупчика, який, окрім Лукаса Гофера, програв і Жану Гіому Беатріксу. Семаков зараз сьомий із восьми біатлоністів. Один Ніка Ландертінгера 2-0. Про українця я обіцяв сказати. Семенов 14-й, Підручний 17-й. Такі поточні результати в обох українців, які зараз відпрацювали на першому вогновому рубежі. У Домініка Ландертінгера абсолютно найкращий результат буде. Питання у тому, скільки виграватиме. Виграє 8 секунд, але Домінік Вініш, якщо говорити про суто швидкісну роботу сьогодні на трасі, виглядає переконливіше. Це повтор, запис нам продемонстрували фінішу Томаша Крупчика. Про його результати я сказав кілька хвилин тому. Ветлес Естед Крістіансен щойно третім фінішував, випередивши, до речі, Томаша Крупчика. На п'ятій позиції Кентен Фіон Майє, Володимир Семаков вже дев'ятий із 11 спортсменів. А Бенедікт Доль, чемпіон світу якраз у спринті, сьогодні три промахи має у своєму пасиві. І Бенедікт Доль далеким є від претенденції сьогодні на високі місця. На відміну від свого співвітчизника Арда Пайфера, який прийде зараз на вогновий рубіж. Арт Пайфер, який був лідером після стрільби лежачи. Лоренс Вегер. Лоренс Вегер зараз підходить до фінішу. Лоренс Вегер, який йшов на четвертій позиції після останнього вогнового рубежу. Зараз по результату Беатрікса його ведуть, але видно, що програє Лоренс Вегер з Жаною Гийомо Беатріксом. Ну і там, зверніть увагу, лише 0,6 секунди між Беатріксом і Крістіансеном. І швидше за все випадає з трійки. Лоренс Вегер програє, він також Томашу Крупчику. І на даний момент лише на п'ятому місці австрійський біатлоніст. Один з небагатьох, хто має сьогодні 2-0 у своєму активі. Але як бачимо, Крупчик і Вегер, які мають 2-0, на даний момент навіть до трійки найкращих не потрапляють. Симон Едер, головна біатлонна надія Австрії. На ваших екранах стартував вже Артем Прима. Нагадаю, в українця 59-й стартовий номер. І, до речі, у хорошому темпі розпочав цю гонку Артем Прима. Вже подолав першу контрольну позначку 0,6 кілометри. І шостий результат продемонстрував Артем Прима, програвши лише визнаним лідером. Півтори секунди зараз програє Артем Прима на цій контрольній позначці. Ну ось Арт Пайфер, перший такий кульмінаційний момент гонки. Арт Пайфер, який є найреальнішим претендентом на перемогу, ну принаймні на медалі, якщо вдасться 2-0 вибити.
Пайфер схибив тричі, і це означає, що сьогодні Арт Пайфер випадає у нас із медальної гонитви. Арт Пайфер є якраз фахівцем зі спринтерських перегонів, але не вдалося йому відпрацювати точно. Андріс Растаргуєвс підходить до стійки. У латвійця був один промах на першому гнову рубежі. На другому колі в нього був п'ятий результат, він лише 14 секунд, до речі, програвав лідера. І цілком може боротися Растаргуєвс, ну якщо не за перше, то за друге місце із Домініком Ландертінгером. Останній патрон. Андріс Растаргуєвс не зміг влучити останньою кулею, і зараз Растаргуєвс піде на штрафне коло, і це знову ж таки крах надії боротися сьогодні за медалі. Сімон Детьо має один промах. Підходить зараз до вогнового рубежу у нас Максим Цвітков і Антон Шипулін, обидва росіяни в непоганій, в принципі, формі. Насамперед Шипулін, який хорошу швидкість демонструє. Я дивлюся на аналітику. На перших двох колах Шипулін один з найкращих. Домінік Ландертінгер 6 секунд зараз виграє. Домінік Ландертінгер втрачає свою перевагу над Домініком Віндішем. Тому що, якщо дивитися на динаміку, то 2 секунди вдалося Домініку Віндішу відіграти. І останні 2 кілометри, які будуть визначальними оці австрійсько-італійський заробі, яка цілком можливо матиме якесь медальне закінчення. Сімон Детьо щойно відпрацював на штрафному колі і на виході продемонстрував, до речі, 4-й результат. Детьо має фактично той самий час, що й Томаш Крупчик, але Крупчик наївся і підсів на останньому колі. Я думаю, що Детьо також буде серед претендентів, ну принаймні на чільну трійку зараз, на даний момент. Він виграє у Лукаса Гофера, який є найкращим зараз у фінішному протоколі. 13 секунд. Але Сімон Детьо, зрозуміло, що йтиме по показникам не так Лукаса Гофера, як Домініка Ландертінгера і Домініка Віндіша. Артем Прима у нас 2,4 кілометри подолав. 6-й результат, до речі, у Артема Прими. Нагадаю, що Прима взяв участь лише в одній гонці. Біг в естафеті, тому що занедужав Обертілаху перед чемпіонатом світу. Далі був забій пальця. Побутові ситуації, на жаль, отримав таке ушкодження Артем Прима. На жаль, не вдалося йому продемонструвати себе в особистих гонках, але зараз повний сил і бажання. Артем Прима, як бачимо, непогано виглядає на першому колі. Чекаємо зараз його на вогнового рубежі. Він повинен з'явитися буквально через хвилину-другу. Антон Шипулін, який за хорошої швидкості пробіг 2 кола цієї дистанції, але сьогодні із стабільністю на вогнового рубежі не дається це поєднати. Сумарно 3 промахи сьогодні у Антона Шипуліна. 1+2 його показник, і навіть за швидкості Антона Шипуліна навряд чи він сьогодні боротиметься за медалі. Хоча тут Пхьончангу можна творити 2. Лаура Дальмар, яка вчора ідеально відстрілялася, при цьому фактично хвилину чистим ходом виграла у Юлії Джиме за підтвердження цього. Сергій Семенов зараз на стійці. На підході він був 7-м, 17 секунд програючи. На жаль, один промах, але, в принципі, це нормально, як для цих погодних умов. І паралельно у нас Артем Прима і Дмитро Підручний працюватимуть зараз на вогнового рубежі. Підручного також один промах.
Артем Прима стріляє точно. Артем Прима, який був найшвидшим серед українців. Після першого вогневого рубежу, на жаль, зараз Артем Прима втратив кілька секунд. Зірвавшись з килимка, ну, можна зрозуміти бажання Артема Прими, тому що він розуміє, що він зараз буде серед лідерів. Подивимося на його показник. До речі, несподівано німець Ріс демонструє найкращий показник після першого вогневого рубежу. Але йому Артем Прима програє лише 0,8 секунди. Другий показник зараз у українця. Так, попереду ще два кола і один вогневий рубіж, але непогані перспективи вимальовуються у Артема Прими. Дай Боже їх реалізувати безпосередньо під час гонки. У Дмитра Підручного зараз сьомий результат після другого вогневого рубежу. Він 23 секунди програє лідеру. Але Підручний, до речі, йде краще, ніж Лукас Гофер. У Лукаса Гофера зараз програш 3 секунди Дмитру Підручному. І є шанс боротися за десятку навіть найсильніших. У Сергія Семенова повільніша швидкість. Гірша швидкість в сьогоднішній гонці. 13 місце у Сергія Семенова. 32 секунди відставання. І щойно показав нам фініш Бенедікта Доля, який прийшов сьомим. Ну, а ми йдемо на 30 секунд реклами і повертаємося до Пхьончхангу. Спонсор трансляції – генеральний спонсор Федерації біатлону України. Офіційний спонсор Федерації біатлону України – Банк «Український капітал». Творимо майбутнє разом. Офіційний спонсор Федерації біатлону України – газова компанія «Скала Терціум». Постачальник енергетичних ресурсів та надійний партнер вашого бізнесу. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, якраз часом ми повернулися. У нас один із фаворитів цієї гонки Сімон Едер, щойно розстріляв у звичному для себе стилі дуже швидко. 5 мішеней, і Сімон Едер стає новим лідером цієї гонки, виграючи трохи менше 10 секунд у попередньо орієнтиру, яким був німець Ріс. Артем Прима таким чином зараз на третій вже позиції, але його відставання є, в принципі, недалеким. Лише 8,2 секунди він програє Сімону Едеру. Ну і не забуваємо, звичайно ж, про Мартена Фуркада, який 76-й стартовий номер має. Мартен Фуркад зараз вже вийшов на трасу. Через 3 хвилини, до речі, стартує останній з українців Олександр Жирний. Ну, а ми констатуємо, що на даний момент які показники у українців. Володимир Симаков вже фінішував. Нагадаю, два промахи, на жаль, у Володимира Симакова. І сьогодні максимум претензій, напевне, у цього українця – це місце у заліковій зоні, але важко буде втриматися у переліку 40 найкращих. Зараз 20-та позиція у Симакова із відставанням о хвилину і 32 секунди від поточного лідера, яким є Домінік Ландертінгер, який, до речі, втримав свою перевагу над Домініком Віндішем. Третім, до речі, йде зараз Лукас Гофер у підсумковому протоколі. Дмитро Підручний – сьомий. На другому колі Сергій Семенов 13-й і Артем Прима 3-й після першого вогневого рубежу. Олександр Жирний поки що не стартував. Сергій Бочарніков, у нього 0, і Сергій Бочарніков програватиме кілька секунд лише Дмитру Підручному. А Бочарніков буде наприкінці першого десятку, ні, на початку другого, оскільки щільність результатів достатньо висока. І випередив Бочарніков, як бачимо, нашого Сергія Семенова, змістивши його на 15-ту позицію, Андрій Растаргуєвс. Растаргуєвс четвертий. Растаргуєвс виграв 5 секунд у Жана Гіома Бетрікса. Растаргуєвс у непоганій формі перебуває тут. Сьогодні, як бачимо, за медалі він не зможе поборотися, тому що вже зараз четверте місце. Ну і до того ж, Сімон Детьо одразу випереджає і Гофера, і Растаргуєвса. І розбиває цей італійський тандем. Віндіш Гофер. Віндіш залишається другим, а Лукас Гофер зараз на четверту позицію переміщується. Мартен Фуркад перший у цій гонці встановлює орієнтир, тому що на попередній контрольній позиції Мартен Фуркад був лише п'ятим. Щоправда, програвав небагато. Ну і Артема Приму зараз підганяє. Чутно було, як скандував тренер Артем, який отримав, в принципі, непогано спарок партнера на другому колі. Хорошу спину отримав Артем Прима. Може зараз орієнтуватися по показниках Мартена Фуркада, але не так по показниках математичних, по часових,
як просто візуально спостерігати, чи збільшується, чи зменшиться відстань між ним і Мартеном Фуркадом, який, зрозуміло, що є одним із еталонів функціональної підготовки спортсмена. Мартен Фуркад, як на мене, знову ж таки вирішив погратися в кішки-мишки. Десь сумує за справжньою інтригою Мартен Фуркад і, обираючи пізні стартові номери, дає додатковий шанс, додаткову фору своїм суперникам. Оце суто моє сприйняття ось подібних, ігрищ щодо стартового місця Мартена Фуркада. Інколи це закінчувалося не найкращим чином для Мартена Фуркада. Але такий він. Це вже легендарний французький біатлоніст, якому цілком до снаги, я думаю, вже в найближчий, можливо, не рік, можливо, два роки досягнути фантастичного показника Ули-Енера Бірдалана за перемогами на етапах Кубка світу і на чемпіонатах світу, Олімпійських іграх. А трошки не дотягує до 100 перемог Ули-Енера Бірдалана. Дай Боже йому здоров'я і довголіття, хоча про яке довголіття можна говорити в 43 роки. Куди далі? Але демонструє Айнар Бірдалан, що є куди далі. А мені дуже подобається фраза, що всі бояться часу, а час боїться єгипетських пірамід, які, таке враження, були вічно. Перефразовуючи на біатлонний лад, я б сказав, що час боїться лише одного спортсмена. Ули Айнара Бірдалана, якому вдається попри вік бути у когорті найсильніших і демонструвати надзвичайно високий результат. Ну, не даремно він є королем біатлону. Ерік Лесар. Ерік Лесар зараз серед лідерів. Ерік Лесар, до речі, програє 4 секунди Артему Примі після першого вогневого рубежу, але при цьому лише 12 секунд він поступається Сімону Едеро. На четвертій позиції Лесар, нагадаю, наш Артем Прима залишається на даний момент третім після першого вогневого рубежу. Трошки скинув швидкість, я дивлюся на другому колі Артем Прима, тому що в нього вже на другому колі п'ятий показник. Але цілком ймовірно, що це якраз планований крок для того, щоб якомога краще відпрацювати на другому вогневому рубежі, до якого зараз наближається Артем Прима. До фінішу наближається зараз Семенові підручний. Семенов щойно фінішував. 13-та позиція у Сергія Семенова. Сьогодні хід був не найкращий у Сергія Семенова, а ось у Дмитра Підручного є реальні перспективи щодо боротьби за десятку найсильніших. Зараз 7-ма позиція у Дмитра Підручного. Трошки втратив в плані швидкості на останньому колі, тому що Підручний вигравав у Лукаса Гофера, в підсумку програв. Фінішував щойно і Дмитро Підручний, у нього підсумкова 7-ма позиція. Але ще кілька біатлоністів, які можуть з ним змагатися і переважати, залишається на трасі. Ну і, звичайно ж, один з них – Мартен Фуркад, який прийшов на перший вогневий рубіж. У Фуркада один промах і Артем Прима зараз на стійці. Ідеально, просто ідеально. Артем Прима 2-0 і при цьому хороший хід сьогодні демонстрував. Трошки втратив у швидкості на другому колі, але я сподіваюся, що це не фізична втома, а це якраз тактичний крок, який зробив Артем Прима. Ну, а зараз подивимося, у якій фізичній формі. Артем Прима зараз має колосальний шанс вперше в своїй кар'єрі поборотися, реально поборотися за медаль етапу Кубка світу. Ну, має на увазі особисту гонку. Артем Прима зараз перший. У Мартена Фуркада лише 14-й показник, 25 секунд відставання від Сімона Едера. Але це Мартен Фуркад, йому до снаги творити дива. І подивимося зараз на те, як демонструватиме дива на останньому колі Артем Прима, чи вистачить у нього гарту для того, щоб продемонструвати якомога кращу швидкість. Ну а зараз якраз сусідство із Мартеном Фуркадом цілком можливо допоможе якраз Артему Примі. Тому що Мартен Фуркад на другому колі розумітиме, що те штрафне коло, яке він
програв своїм суперникам після першого вогневого рубежу, потрібно нівельовувати за рахунок швидкості. Я думаю, вже зараз Мартен Фуркат буде вмикати оптимальні свої швидкісні кондиції і буде намагатися вигравати додаткові секунди безпосередньо вже на другому колі. А Роман Ріс приходить зараз на фініш. Роман Ріс, який був другим після першого вогневого рубежу, програючи лише Сімону Едеру, але, на жаль, в нього був один промах, як бачимо, на сісі. І підсумку Роман Ріс зараз на підсумковій п'ятій позиції. Дмитра Підручна тим часом зміщує відповідно на восьме місце. Сімон Едер схибив двічі. Сімон Едер – це спортсмен, який міг позмагатися із Артемом Примою. Не вдалося Сімону Едеру, який звично швидко відпрацював, але не зумів 5-5 вибити. А це був один з головних пунктів і один з головних орієнтирів щодо боротьби за медалі сьогодні в Сімона Едера. Ну, подивимося на його результат вже при виході з біатлона стадіону. А тим часом у нас Артем Прима. Позначка 7 кілометрів рівно. Перший результат залишається у Артема Прима. Нагадаю, що він в Домініка Ландертінгера після вогневого рубежу вигравав 8 секунд. Ландертінгер боровся з Віндішем. І Домінік Ландертінгер, до речі, непогану швидкість продемонстрував на останньому колі. Тобто ці 8 секунд ще потрібно втримати. Непросте випробування зараз чекає на Артема Прима. Ось, на жаль, дивлюся, вже наступна контрольна позначка 7,3 кілометри. І тут же Артем Прима на другій позиції. Він програє лише 1,5 секунди. Але якщо говорити про динаміку, то вона негативна для українця. Тому що на цьому важкому підйомі після біатлону стадіону 10 секунд програв Артем Прима. 10 секунд він втратив відносно показника Домініка Ландертінгера, який у дуже хорошому темпі пройшов останнє коло. Ну, попереду ще 2,5 кілометри, є можливість відіграти те, що втрачено. І зараз потрібно максимум вижити, витиснути з себе Артему Примі. А до вогневого рубежу у нас підійшов зараз Хенрік Лабалун. У Лабалуна, до речі, був нуль. А після Олешки Лабалун також може претендувати на високе місце. А це може стати певною несподіванкою цієї гонки. Хенрік Лабалун. Підкосила сійка, як бачимо, показник Генріка Лабалуна. У Лабалуна три промахи і зараз 400 метрів дистанції. Звичайно ж, важким тягарем позначиться на його результаті. Тим часом Олександр Жирний у нас приходить на вогневий рубіж. Зараз 38-ма позиція Олександра Жирного. 16 секунд відставання. Фабієн Клод підходить до першого вогневого рубежу. А я звертаюся до режисерів, давайте приведемо свою увагу на стрільбу Олександра Жирного, який працюватиме зараз на 9-й установці. Якщо є можливість, давайте подивимося стрільбу Олександра Жирного. На жаль, два промахи Олександра Жирного. Ну і знову ж таки, та сама доля, що і Володимира Сивакова чекає на Олександра Жирного. Знову ж таки, максимум боротьба за залікову зону. У Сивакова зараз 36-та позиція, у Жирного було 39-те місце на підході, але враховуючи два штрафні кола, зрозуміло, що на високе місце Олександр Жирний не може претендувати. Ну десь в районі від 60-го до 70-го місця буде Олександр Жирний на виході з біатлона стадіону. А також проблеми, як бачимо, виникли у Фабієна Клода. Тим часом Серафін Віснер і Євгеній Гаранчев прийшли на вогневий рубіж. А Гаранчев, до речі, був досить швидким на першому колі. У нього сьома швидкість. І тут також Ерік Лесер. Ось це цікаво, тому що Ерік Лесер 3 секунди лише програвав лідерському показнику на першому колі. Серафін Віснер. Серафін Віснер зараз зайтиме по результату Артема Прими.
Але програватиме і українця, програватиме Ландер Тінгеро, програватиме також і Домініку Віддішу. І приблизно на 5-6 місці перебуватиме Серафін Віснер після останнього вогнового рубежу. А ось Ерік Лесар. Лесар схиба при виконанні останнього патрону. Останнього пострілу Ерік Лесар, який реально міг претендувати на перемогу. Ерік Лесар зараз йде на штрафне коло і знову ж таки втратить певні шанси, ну, принаймні, на боротьбу за золото. Симон Фуркат зараз до фінішу наближається. Я дивлюся на показники Артема Прима. На жаль. Вже 18 секунд програшу від показника Домініка Ландертінгера. Як бачимо, на кожній контрольній позиції, на жаль, Артем Прима втрачає дуже і дуже багато. А зараз підемо на 1.5 секунди реклами і повернемося до Пхьончхангу. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Мартен Фуркат щойно закінчив другий вогневий рубіж із одним промахом. Сумарно 2 промахи сьогодні у Мартена Фуркада. В нього абсолютно той самий показник, що Максима Цвіткова, але росіян сьогодні 2-0 має у своєму активі. Натомість Мартен Фуркат мав 2 промахи, тобто самі розумієте, що порядка 50 секунд чистим ходом вигравав Мартен Фуркат. Але при цьому Фуркат програвав Артему Примі лише 17,5 секунд. А чому говорю лише? Тому що, на жаль, Прима програв достатньо багато. Фінішував Артем Прима і фінішував поки що третім, але йде зараз Симон Едер по показнику Артема Примі і, на жаль, випереджає українця. Таки не вдалося сьогодні Артему Примі вперше в кар'єрі в особистих гонках зачепитися за медаль. Усі перспективи щодо цього були, але, як бачимо, трошки не вистачило на останнє коло Артема Прими, який програв дуже і дуже багато. Про причини, напевно, вже будемо говорити в наступній трансляції. Я залітую, щоб почути причини безпосередньо з перших вуст від Артема Прими. Здалося, що знову ж таки були проблеми із змащенням лиш. І все разом взяти завадило Артему Примі сьогодні поборотися за медаль, але перспективи щодо місця у квітковій церемонії залишаються. Лоул Беллі, щоправда, чемпіон світу в індивідуальній гонці. Лоул Беллі зараз стає лідером. Просто фантастика. Перше золото в історії американського біатлону було здобуте Лоулом Беллі в 35-річному віці. На 36 років йому вже цьогоріч виповниться. Лоул Беллі зараз стає лідером цієї гонки, випереджатиме Артема Приму на 15 секунд. Але при цьому головним суперником Лоула Беллі, я думаю, на останньому колі буде не Артем Прима, а Ерік Лесар. Лесар, попри штрафне коло, демонструє сьогодні хорошу швидкість. І зараз Ерік Лесар на останньому колі є лідером, випереджаючи і Артема Приму, і Симона Едера, і Домініка Віндіша, і Домініка Ландертінгера. І я думаю, що хвилин через 5 десь Лесар повинен підійти вже до фінішної смуги. І у нас буде новий лідер, по якому потрібно буде йти по останньому колу Лоулу Беллі. Задоволені тренери американської команди Шеп Пак. Лоул Беллі зараз в оптимальній формі перебуває. Це було і на чемпіонаті світу, це продовжується і зараз. Пік триває вже фактично протягом 2 тижнів. Серафін Віснер, 9,1 кілометри. Серафін Віснер, на жаль, випередив вже тут Артема Приму. Фактично усім, як бачимо, Артем Прима, на жаль, програв на останньому колі. Знову ж таки, не хочу робити якихось огульних висновків, завчасних висновків, тому що потрібно послухати і самого спортсмена, і спілкуватися з тренерами нашої команди. А задля того, щоб зрозуміти реальні причини і не вводити в оману вболівальницьку армію. Ерік Лесар. 1 секунду виграє Ерік Лесар Домініка Ландертінгера. За 900 метрів до фінішу. Ландертінгер, до речі, на цьому кілометрі додав і говорив про те, що Ерік Лесар стане лідером. Зараз вже закрадається в мене особисто сумнів в цьому, тому що Ерік Лесар виграє лише 1 секунду, при тому, що Домінік Ландертінгер славиться своїм фінішним спуртом, своїм вмінням вичавлювати максимум себе
на останньому кілометрі. Серафін Віснер. Серафін Віснер йде по третьому показнику. Випередить він, як бачимо, Сімона Едера. І зараз третім стає Серафін Віснер, вигравши 3 секунди у Сімона Едера, програвши 14 секунд Домініку Ландертінгеру. Австрійці сьогодні, до речі, непогано виглядають. Ландертінгер перший, Едер четвертий. І трохи далі Лоренс Вегер, який як для себе високий результат демонструє. Лоренс Вегер на 16-й позиції зараз перебуває. Нагадаю, Прима 5-й, 11-й підручний, Семенов 19-й. Ерік Лесер, ну ось фінішна пряма, яка все визначить. Ерік Лесер на кочі на останніх метрах дистанції, 10 секунд переваги в нього є. За 50 метрів до фінішу, але Ерік Лесер зараз кожною миттю втрачає свою перевагу. І пісме Ерік Лесер програє Домініку Ландертінгеру. Програв 9,2 секунди. Знизав плечима з розумінням Ерік Лесер, з розумінням того, що не вдалося йому поборотися сьогодні за золото. Принаймні, за ситуативне золото. Олександр Жирний щойно відпрацював на стійці. На жаль, у Олександра Жирного особливих шансів немає у цій гонці. Він був 62-м перед вогневим рубежем. Зараз Юліан Ебергард, який може поборотися за золото. Юліан Ебергард, який був найшвидшим після 2 кіл цієї дистанції. І зверніть увагу на той гандикап, яким володіє Юліан Ебергард. Ой-ой-ой, що ж ти твориш, Юліан Ебергарде? Це просто неймовірно, особливо як для Ебергарда. Я рідко коли це роблю, але думаю, що це переможець гонки. Рідко коли даю завчасний прогноз, але знаючи швидкості Юліана Ебергарда, в мене ні краплини на сумнів немає у тому, що Ебергард стане найсильнішим у цій гонці. При всій повазі до Лоа Лабелі, до Мартена Фуркада. Мартен Фуркад зараз попри 2 штрафні кола випереджає Домініка Ландертінгера і Еріка Лесера. Просто фантастико і дива творить на останньому колі Мартен Фуркад. Неодноразово при цієї гонки я говорив, що це спортсмен, якому до снаги створювати маленьке біатлонне диво, яке стає вже звичним явищем для Мартена Фуркада. Фуркад, як бачимо, зараз йде у фантастичному темпі на останньому кілометрі цієї дистанції. І Мартен Фуркад виграє більше, ніж достатнього Домініка Ландертінгера і Еріка Лесера. Заля того, щоб не хвилювалося вболівальники Мартена Фуркада на цих останніх метрах. 2,7 секунди, і підсумку виграв Мартен Фуркад. Перша позиція, але позаду, за спиною Лоул Беллі і насамперед Юліан Ебергард. А Лоул Беллі перетнув позначку 7,9 кілометри. Там його показник був лідерським, але наступна позначка знаходиться на ділянці 9,1 кілометри. Тобто достатньо серйозний інтервал, дистанційний інтервал між цими позначками. І я думаю, що ось поточний результат, який продемонструє Лоул Беллі на позначці 9,1 кілометри, буде набагато інформативнішим, аніж безпосередньо після вогневого рубежу. Ну, хто ще із топ-спортсменів зараз на трасі? Юліан Ебергард і Лоул Беллі. Ми сказали, ось якраз ця контрольна позначка, до якої наближається Лоул Беллі, але вже бачимо, що він програє. Ні, виграє поки що 3 секунди, але якщо дивитися на динаміку, то він програє і програє достатньо багато Мартену Фуркаду. 900 метрів опиратиметься зараз, фактично 36-річний Лоул Беллі опиратиметься, але є сумніви відносно того, чи вдасться Лоулу Беллі сьогодні випередити Мартена Фуркада. І, як на мене, головним орієнтиром для Лоула Беллі зараз повинен стати результат Домініка Ландертінгера. Тому що Беллі, Ландертінгер, Фуркад втрьох борються за 2 місця на п'єдесталі пошани. Одне завчасно, до того ж золоте місце віддаю Юліану Ебергарду, якщо не станеться ніякої несподіванки, якщо не станеться ніякого форс-мажору, падіння, а ймовірність падіння у Пхьончхангу одна з найвищих, якщо порівнювати з іншими етапами Кубка світу. По-перше,
така ще не розвідана траса, яка приймалася у часу чемпіонату світу, здається, в 2009 році, але етапи Кубка світу проводилися також, здається, лише одного разу. Останнім часом в календарі Пхьончхан не був представлений. Лоул Беллі на фініші, Лоул Беллі! Беллі випереджає Мартена Фуркада! Я не вірю своїм очам. Лоул Беллі на останньому кілометрі не те, що не втратив, навіть збільшив свою перевагу над Мартеном Фуркадом. Просто неймовірно. Ну, фактично, ні звідки випорхнув Лоул Беллі на чемпіонаті світу. Знали про нього всі, але всі розуміли, що важко Лоулу Беллі, до того ж такому солідному вісі, конкурувати із визнаними фахівцями цього діла, цієї справи. Але Лоул Беллі демонструє, що не раз на рік палка стріляє. І до золотої нагороди чемпіонату світу в індивідуальній гонці сьогодні Лоул Беллі швидше за все запише і срібну нагороду відповідно спринтерської гонки. Євгеній Гранічев йшов восьмим на попередній контрольній позиції. Євгеній Гранічев сьогодні претендуватиме на десятку найсильніших. До речі, Євгеній Гранічев йтиме по показнику нашого Артема Прима. Зараз він йому трошки програє. Але, на жаль, нагадаємо, що був регрес у результатах і показниках у Артема Прима на останніх кілометрах. Тому, я думаю, якраз Гранічев конкуруватиме із Артемом Примою, який зараз є восьмим у фінішному протоколі, а за цю позицію. Лоул Беллі на даний момент лідер. Мартен Фуркад другий, Домінік Ландертінгер третій. Ерік Лесер четвертий, Домінік Віндіш п'ятий, Серафін Віснер шостий, Сімон Едер сьомий, Артем Прима восьмий, Сімон Дет'ю дев'ятий, Лукас Гофер десятий. Далі наші Дмитро Підручний чотирнадцятий, Сергій Семенов двадцять третій. Нагадаю, що три найкращі результати спринтерської гонки беруться в Кубок націй. І у нас сьогодні непогана, по-перше, кучність результатів, а по-друге, висота цих результатів. І у нас є хороші перспективи щодо продовження боротьби за шосту позицію у Кубку націй. Ну, там особливої різниці між шостим і сьомим місцем немає. Є такі шанси навіть і рожеві біатлонні надії щодо боротьби за п'ятірку найсильніших. Зробити це буде надзвичайно важко, але залишаємося оптимістами. Юліан Ебергард мчить до своєї золотої нагороди. Юліан Ебергард, який у цьому сезоні мав вже достатньо звитяг. Ну і, до речі, зверніть увагу, що сьогодні на п'єдесталі пошани опиняться спортсмени із пізніми стартовими номерами. 90-й Юліан Ебергард, 81-й Лоул Беллі, 76-й Мартен Фуркад. Плюс додайте Еріка Лесера, у нього 72-й номер, і на п'ятій позиції перебуватиме Ерік Лесер. Серафін Віснер з 70-м номером на 7-й позиції буде після фінішу Юліана Ебергарда. Юліана Ебергарда, нагадаю, була перемога в Обергофі. Тоді йому вдалося з одним промахом стати лідером цих перегонів і переможцем власне цього старту. Взагалі, Юліан Ебергард, я вже неодноразово говорив, є якраз фахівцем зі спринту, тому що в гонках з великою кількістю вогневих рубежів не вдається продемонструвати стабільності Юліану Ебергарду, і зазвичай в парасютах у нього регрес у порівнянні з спринтами. Але сьогодні бездоганно провів стрільбу Юліан Ебергард. До речі, відзначу, що він і за показником Shooting Time є одним з найкращих. За усіма показниками Ебергард сьогодні попереду усієї біатлонної планети. Лоул Беллі чутно було, як зірвався з уст. Вау! Радісний зойк вже зірвався з уст Юліана Ебергарда. А тим часом у нас Євгеній Гаранчев приходить на фініш. Євгеній Гаранчев, який бореться із Артемом Примою у фінішному протоколі. Зараз якраз вмикають показник Едера. Далі Артем Прима. І, на жаль, вдалося Євгенію Гаранчеву
виперти українця. Паралельно фінішував Олександр Жирний. Три промахи, нагадаю, було сьогодні в Олександра Жирного. 56-та позиція Володимира Семакова, 52-га позиція. Ну, я думаю, вже можна констатувати результати трьох найкращих українців. Артем Прима потрапляє до десятки сьогодні. 10-те місце у Артема Прими, у Дмитра Підручного 16-та позиція. І у Сергія Семенова, відповідно, 25-та позиція у фінішному протоколі. Ось на ваших екранах, власне, фінішний протокол. Знову ж таки, звертаю увагу, що несподівано отримали перевагу спортсмени з пізніми стартовими номерами. Тут найранішній номер у Домініка Віндіша, у нього 24-та стартова позиція. Усі інші біатлоністи у пізніх стартових групах, ну, ще є Домінік Ландертінгер, у нього 26-та. А інші спортсмени там після 50-го йдуть. А Лукас Гофер із першої стартової групи найвище, 12-те місце Лукаса Гофера серед спортсменів, які вийшли на старт з першого по 20-ті стартові номери. Ну і нагадаю, що наш Артем Прима зумів пробитися сьогодні до десятки найсильніших. І, звичайно ж, є трошки негативний осад, тому що Артем Прима був серед лідерів після останнього вогневого рубежу. І були реальні претензії сьогодні на медаль у Артема Прими, але, на жаль, не вдалося продемонструвати хорошої швидкості на останньому колі. Обіцяю вам дізнатися про причини від самого Артема Прими, і вже в наступних наших трансляціях про це поговоримо. Зараз підемо на 2 хвилини реклами, і після цього повернемося для підбиття підсумків до Пхьончхангу. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Антон Бабіков у нас фінішує. Фінішує лише 41-м. Як бачимо, не зумів до залікової зони війти російський біатлоніст. Нагадаю, 103 спортсмени в стартовому протоколі. Вони є ще кілька біатлоністів, які залишаються на трасі. Серед них особливо відомих біатлоністів немає. Хіба що вирізняється Макс Деєс, який є одним із біатлоністів естафетної канадської команди, яка, нагадаю, на позаминулому чемпіонаті світу стала бронзовою призеркою. Ще, правда, якщо на зараження пам'ять, Макса Девіса в тій команді не було. Шон Догерті, молодий американець, який, до речі, дуже хороші результати мав на етапах Кубка IBO і на молодіжному рівні. Шон Догерті поки що у дорослому футболі, біатлоні не настільки конкурентоспроможне, але це звичне явище. До речі, відзначу, що сьогодні Ветлес Естлет Крістіансен, про якого я неодноразово згадував, 18-те місце в підсумку продемонстрував. Ярослав Соукуп не зумів поборотися сьогодні за 60-ку найсильніших. Нагадаю, що в календарі змагань у Пхьончхангу є гонки переслідування, які відбудуться завтра. Ну, одразу давайте скажемо про час старту цих гонок і, відповідно, трансляцій на UA1. О 11:40 початок трансляції гонки переслідування у жінок. Нагадаю, що наша Юлія Джима зуміла увійти до 6 найкращих у попередній гонці. І непогані перспективи є щодо боротьби за високі місця і у гонці переслідування. До речі, Юлія Джима любить як мастарт, так і гонку переслідування. І друге місце в неї свого часу було якраз тут. А гонка переслідування у чоловіків розпочнеться о 13:25 за київським часом. Ну і наприкінці етапу у Пхьончхангу вже в неділю змагатимуться як жінки, так і чоловіки в естафеті. О 9:25 пряма трансляція на UA1 жіночої естафети. І о 12:40 пряма трансляція чоловічої естафети. Обидві гонки обіцяють бути надзвичайно цікавими, тому нічого не плануйте на ранок неділі. Заводьте будильники на 9:20 і прокидайтеся вчасно, для того, щоб подивитися гонки, які цілком можуть стати медальними для нашої команди. А до того, що враховуючи, що ми тут у Пхьончхангу представлені оптимальними складами. Були невеличкі проблеми Олени Підручної, але сподівається тренерський штаб, що вдасться Олені відновитися до
естафетної гонки. Я нагадаю, що Олена Підрушна разом із іншими нашими дівчатами зуміла стати срібною призеркою чемпіонату світу. На жаль, це єдина нагорода, але при цьому ми підтвердили свій статус однієї з найкращих команд у жіночому біатлоні. Підтвердили те, що ми на Олімпійських іграх наступного сезону будемо серед претендентів на перемогу. І дай Боже, зуміємо відповідно підтвердити свій статус найсильнішої команди на найвищому рівні. Ми ще нагадаю, що саме ми виграли Олімпійські ігри в Сочі 2014 року. Ось така десятка найсильніших на ваших екранах. До речі, відзначу, що розкидання за результатами сьогодні таке ж серйозне, як і напередодні, тому що зараз розбаланс в функціональних формах різних спортсменів, тому що по-різному готувалися до чемпіонату світу. Питання акліматизації також дається знаки. І сьогодні, як бачимо, одні як бігли, так і стріляли, в принципі, непогано. Інші не бігли і не стріляли. Ну, були ще й ті, які або бігли, або стріляли добре. Юліан Ебергард поєднав обидві біатлонні чесноти, головні біатлонні чесноти, і швидкість, і стрільбу. Юліану Ебергарду сьогодні вдалося на 40 секунд виперети Лоула Беллі. Солідну перевагу матиме Юліан Ебергард перед гонкою переслідування, яка, нагадаю, буде у нас завтра. Лоул Беллі фінішував другим. Срібна нагорода у американського біатлоніста, який, нагадаю, перше золото в історії цього виду спорту для Америки приніс не так давно у Гохфільцені. Ну і Мартан Фуркас створив звичне для себе диво, попри два промахи, зумів обігнати Домініка Ландертінгера, м'яко кажучи, далеко не найповільнішого біатлоніста, у якого був нуль, але тим не менш Мартан Фуркас у підсумку виграв у нього 3 секунди. Ерік Лесер став п'ятим, і Домінік Віндіш став шостим. Не пощастило трошки Серафіну Віснеру, який фінішував сьомим і опинився за межею квіткової церемонії. Нагадаю, що серед українців найкращий Артем Прима. Вітаємо українця. Дуже серйозний здобуток у Артема Прими. Ще раз повторюся, що є певною мірою невеличке розчарування. Я думаю, що і в самого Артема Прима є розчарування, що не вдалося сьогодні поборотися за п'єдестал пошани, але якщо не зраджує пам'ять, це його персонал бест, зараз перевірю. Ні, найкращий результат у нього був в Обергофі. В 2014 році він був там п'ятим і двічі ставав дев'ятим у Обергофі і Преск-Айлі. Тобто четвертий показник у його послужному списку на етапах Кубка світу. 16-й Дмитро Підручний. Сергій Семенов 25-й, 54-й Володимир Симаков, 58-й Олександр Жирний. Ось такі підсумки сьогоднішньої гонки. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що для вас працював Андрій Стоярчук. Почуємося і побачимося завтра під час чоловічого і жіночого парсюту.